справе. Четвертая часть 18 урока. Что с кирском сказали, что ничего не будет хорошо. Финал, что это я в маске за не кирушнево. Кровь мне много, я спали за то, что маска за не кирушнево. До просто мы хотели на евро за тысячи. Кирушнево не сказали, что кирушнево просто то, что стоял в Гельской области. Разменяли здесь на вишне, разменяли здесь недолго рядом за меня на дьянку. Пишите, что на кирушнево не зарача Романенко ОМ, Вапилюк ОВ, Бурцовый ОА, Петрича 2, Шиденко, АВ. Первая часть статья 81, статья 204, Конституционный кодекс Украины, суд постановил. По питаниях вопрос не надо, если Кирюшнева будет не выгодно задовольнение. Вытянуть из приемного управления Держи Рокадаса, Киевский тоже по району, в месте Ирпина, например, управление Держи Рокадаса, Киевской области. Відомості, що підтверджують порушення проєкту земельної лути щодо відведення земельної ділянки до службового користування нового оренду за рахунок 2015 євро 2000 для житлової та громадської будови по вулиці Святошинська, яким було погоджено місце розташування земельної ділянки та надано дозвіл на розробку проєкту щодо відведення земельної ділянки до службового користування нового оренду 2015 євро 2000 для житлової та громадської будови по вулиці Святошинська площею 10.2516 Гарріні. Витребувати у Державної екологічної інспекції Київської області відомості, що підтверджують погодження проєкту змінити, щодо відведення зелені ділянки до додаткового користування нового оренди до товариства обмежені питальності євро 2000 для житлової та громадської забудови в області Святошинська, яким було погоджено місце розташування зелені ділянки, та нам дозвіл на розробку проєкту щодо відведення зелені ділянки до додаткового користування нового оренди до товариства обмежені питальності євро 2000 для житлової та громадської забудови в області Святошинська, площа 10.2516 Гарріні. Витребувати у Державному архіві Київської області інформацію, що стосовно наявності в архіві Державної санітарної епідеміологічної служби Київської області, висновку, що підтверджує погодження проєкту змінити, що проведення земельної ділянки площею 10.15 га за дострокове користування нового оренди товариства обмежені питальності євро 2000 в період 22 березня 7 року по 29 травня 7 року. Витребувати у відділу містокування та архітектури Київської район державної адміністрації, відомості, що підтверджують погодження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки до збудови строкового користування на умовах оренди товариства обмежені питальності євро 2000 для житлової та громадської забудови по вулиці Святошинська, яким було погоджено місце розташування земельної ділянки та даного дозволу на розробку проєкту щодо відведення земельної ділянки збудови строкового користування на умовах оренди товариства обмежені питальності євро 2000 для житлової та громадської забудови по вулиці Святошинська, площею 10.16 гривень. Витребувати Київського обласного центру охорони наукових і наукових дослідження Дніпропетровської спадщини. Відомості щодо погодження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для строкового користування нового оренди до товариства обмежені питальності євро 2000 для житлової та громадської забудови по вулиці Святошинська, яким було погоджено місце розташування земельної ділянки та надано дозвіл на розробку проєкту щодо відведення земельної ділянки до строкового користування нового оренди до товариства обмежені питальності євро 2000 для житлової та громадської забудови по вулиці Святошинська, площею 10.2516 гривень. Витребувати у головного управління Держгеокадастру Київської області відомості, що підтверджують проведення державної експертизи проєкту земельної ділянки щодо відведення земельної ділянки площею 10.2516 гривень до строкового користування на умовах оренди та товариства на обмежені євро 2000. Зобов'язати міськрайонне управління Держгеокадастру Київської області Києво-Святошинському районі, до місті Ірпінів, головного управління Держгеокадастру Київської області, Державної екологічної інспекції Київської області, Державний архів Київської області, відомості будування та архітектури Києво-Святошинського районної державної адміністрації, Київський обласний центр охорони наукових досліджень пам'ятково-культурної спадщини, головне управління Держгеокадастру Київської області. Витребування інформації та належним чином засвідчені документи, що їх підтверджують дату додаткового структуру Київської області строку 4 липня 2017 року. Ухвала Сполського суду про закони свинегальної проголошення в перепості 225 Конституційного кодексу України. Ухвала Сполського суду оскаржується проти строку визначеної статтями 246 Конституційного кодексу України. Суддя Пілець. Повний текст ухвали буде готовий протягом 5 днів. Стосовно клопотання про забезпечення послуг. Суд також проголошує лише статут резолюційну частину даної ухвали. 4 ще 2016 року Конституційного суду Київської області у складі слідчого комітету Ілля Федоровича, розглянувши заяву свого громадської організації «Діти Вишневе» про забезпечення послуг у справі за послуг громадської організації «Діти Вишневе»,
Bratovrstvo Mešnopljanski, Jorge Tisići, Vršnjerovi, ta Vršnjerovi nisko je radi Kjecorska regija, Kjecorske oblasti. Razdajanje tisne mišljenja, ta razdajanje tisne toga vrena da zmeni. Jedan po više se prstne postavili, po zveće Armonenko, o M, Vakljuk, o B, Burcovi, o A, o Prideća, Šodjanko, A, V, Kjerovišće, Sutjane, Sutrice, Cilu, Misi, 34, to su sami prvi su Ukrajine. Суд postanovio, za jeo vremensko zanje, dite Vršnjerovi, po zbezpečenje, po zadovoljnije. На грани добровольния кредит на земен милианци за адрес от Киевска област, Киевска район, Мистър, Шнея, Кущи, 10 кръста безпечен на Сега, Кадастра, Легон, 3, 2, 2, 2, 4, 1, 0, 6, 0, 2, 3, 0, 1, 2, 3, 0, 0, 9, 2, 3, 0, 0, 0, 7. Для товарите това е на 13 милиарди кредитчи. Похвала с плоско са набрали за комисия на Також подано ще якесь питання. Це поліче справи. На даному етапі суд, враховуючи те, що судом витребувано великий перегляд інформації, вважається необхідне оголосити протокольні ухвали про продовження строку підготовчого провадження 30 днів. Прошу занести протокол даного ухвалу. Крім того, суд, враховуючи те, що вказані документи витребувані судом, вважає необхідним оголосити перерву в судовому засіданні до 23 липня 2017 року на 14.00. На цьому судове засідання закінчено.